Будь ласка, допоможіть, хто може. Місто Олешки, космонавтів 19, Веселенко Сергій та Веселенко Галина, пенсіонери з вчорашнього дня, немає зв'язку, говорили, що будуть ховатися на горищі свого будинку. Допоможіть їм, будь ласка. Марія Артеменко, перша проректорка Херсонського національного технічного університету, що нині діє на Хмельниччині, читає повідомлення з групи жителів Херсонських Олешок. Каже, заклики про допомогу тут не поодинокі. У нас залишилися співробітники на в Олешках. До речі, один зі співробітників провів ніч у сусідів на другому поверсі, чекаючи, що його хтось забере. Але ворог нікого не евакуює, це люди самостійно, волонтерськими силами, в кого залишились лодки, вони підбирають людей і вивозять туди, де ще сухо. В Олешках херсонка Марія Артеменко жила 15 років, розповідає, після підриву Каховської ГЕС її місто частково опинилося під водою. Зокрема, будинки в низині, подвір'я школи, де навчалися її діти, і дорога з міста. Це траса з Херсону на Олешки, як ми кожен день їздили на роботу до Херсона. Голова вченої ради Херсонського національного технічного університету Олена Чепелюк дивиться на фотографії з рідної Херсонщини, розміщені на стіні кабінету. На цьому фото зображена набережна міста Херсона. Я бачила відео, на якій вода майже підступила до цієї набережної. Наскільки от зараз вона затоплена чи ні, я не скажу. Але тут от дійсно той район, який потерпає від повеню. Набережну Олена Чепелюк називає улюбленою локацією прогулянок і дозвілля місцевих і гостей Херсона. Розповідає про місце відпочинку, зруйноване внаслідок підриву Каховської ГЕС. В Херсоні є така культура дачна. Майже у кожного жителя є дача на березі Дніпра. Якщо її нема, то ми знімаємо ці дачі. І от я, наприклад, кожного літа я знімала дачу на Дніпрі. І я там мешкала 2 тижні, була в усамітненні, і для мене це було дуже ресурсно, це найкращий відпочинок. Зараз я розумію, що ці всі дачі затоплені, що їх більше не існує, але відбудуємо. Студенти Херсонського національного технічного університету моніторять ситуацію на Херсонщині. Іван Наконечний, президент студентського самоврядування Вишу, каже, факт підриву Каховської ГЕС викликав у нього подвійні відчуття. Ти і розумів те, що може таке трапитися, тому що там куча було прецедентів, коли неспокійне всяке, всякі події, ну те, що там окупант щось заривав і так далі, йому все одно на це. От. І по-друге, це просто неприємно за сам факт того, що трапилося. У студентки Ольги Ковальчук залишилися рідні в селі Дар'ївка на Херсонщині. Від бабусі розповіла, дізналася, в якому воно стані. Там, де були камиші, їх уже нема. Там, де були дерева, їх теж нема. Виглядає досить страшно і странно, тому що непривично таке бачити. Перша проректорка Херсонського національного технічного університету Марія Артеменко говорить про перші відчуття після побаченого відео про Каховську ГЕС. Емоції, мабуть, були схожі на ті, що були 24 лютого, коли в місто почали заїжджати танки. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.